Проект MH-139 тридцять дев'ять а компанії Боїнг досяг значного прогресу, забезпечивши успішний перехід до етапу початкового виробництва після успішного останнього етапу випробувань для військово-повітряних сил США. Завершення усіх етапів тестування військово-повітряними силами США дозволить військовим продовжити критичні експлуатаційні випробування. А Боїнг може зосередитися на розробці першого уже серійного гвинтокрила. Повідомив керівник програми MH-139 у компанії Боїнг Азім Хан. MH-139А а сірий вовк призначений для заміни вертольота Ю-1Н n НХЮ, якому доручено захищати міжконтинентальні балістичні ракети на території США, а також транспортувати ВІП персонал та працівників Служби безпеки. Вартість контракту на цей проект становить приблизно 2,4 мільярда доларів США, і очікується, що перший серійний літак буде переданий замовнику у 2024 році. Укладено контракт на поставку 84 вертольотів MH-139 Сто Вовк для військово-повітряних сил США. Поставка усього числа гвинтокрилів має завершитися до 2031 року. Вартоліт MH-139 був розроблений як військовий варіант гелікоптера А 139 від компанії Леонардоу, яка була відповідальна за складання вертольота або їх забезпечив інтеграцію військових компонентів. Раніше виробники висловлювали думку, що MH-139 може зекономити до 1 мільярда доларів для військово-повітряних сил США на придбанні та експлуатації протягом усього терміну служби. Навіть за умови його переробки з цивільної конфігурації Боуек вказав, що вартість військової версії а 139 буде ефективнішою для придбання та експлуатації протягом життєвого циклу порівняно з іншими моделями.